погляд, бігати краще в ліс та десь на природі. Ці доброго дня, до нас в гості завітав клуб Top Runners на чолі з Ігорем Кретовим, відомою особистістю, та Геннадієм Мойсеєнко. Рано відома особистість. І Тарас, і Актив також приєднуються до цієї роботи. Тому от ми, окрім того, що робимо такі спортивні заходи, ще й дуже активно приймаємо участь у, ну, справді, у житті країни спортивному. Друзі, запрошую вас приєднатися до нашого пробігу «Біжимо в Одесу 1000 кілометрів». Тут на участку Києво-Святошинського району між мішками олімпійськими на Житомирській трасі і Одеській трасі. Приходьте, приєднуйтесь до всієї боярської банди, яка бігтиме разом з нами. І приходьте на бігові заходи, тому що у вас чудовий стадіон. Це має бути головне місце, де збирається не тільки молодь, а всі-всі-всі покоління. Отже, друзі, слідкуйте за анонсами в групі «Боярка». І приходьте, тренуйтеся кожного дня на стадіон, а не тільки під час заходів. Ну і побачимось разом з вами вже в травні, коли ми будемо тут фактично на екваторі нашого пробігу 1000 кілометрів. Тут, в Боярці, будемо, ну, для нас буде за честь, що ви приєднаєтесь до нас. Дякую дуже. Щиро дякую.